Найчесніша, найповніша, Діво Маріє. Величою святими, Мати Божа Маріє. Ти надія наша в небі і заступниця порона опіру, Мати Божа Маріє. Амінь. Слава Отцю, що нас творили, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Спасителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Спасителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. А особливо ті, що найбільше потребують твого Божого милосердя, що є сина небесах, нехай святиться ім'я твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай попросту, але вибачте нам від лука Божого. Отець, і виходь. Родила Христа, Спаса і Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провади всі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Мені Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мікрофон, так, мікрофон. Подвижниці Олімпії та Лоренції. Своїм праведним життям тут на землі ви удостоїлися прийняти вінець мучеництва, залишаючи нам приклад любові до Бога та церкви. За це Христос увінчав вас вінком нев'янучої слави і прославив серед нашого народу. Тому до вас ми нині прибігаємо, як до усердних заступників у наших нуждах і потребах. Ви, друзі, у всещедрого Бога, ласку беззастережно і всесміло покладати на нього всю надію нашу. Терпеливо та мужньо зносити різні прикрості, достойно та з вдячністю приймати хрест щоденного життя. Як дар його любові на дорозі нашого нашого паломництва до небесної батьківщини. Умоліть милосердного владику Господа,
що зцілив нашу віру, зміцнив надію і розколив любов, зцілив наші немощі душевні та тілесні. Подарував нас недостойне правіцтвоє ласками та щедротами. Простив нам гріхи та помилував нас. Просимо також за припинення війни, за мир і єдність в українському народі. О, і благий чоловік Ольовець, йому належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині покрай час і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не вводи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Преосвященніший, Владико, благослови. Христе Боже, благослови їжу, напій сухам Твоїм бути святий, завжди нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прошу підходити до ікони. Все, готово? Увага, зараз буде пташка. Я готова. Поки формуються колони. І коли хтось хоче залякати, і ти не знаєш, де сховатись, Боже мій, Боже, з тобою пісня, і Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія. Світ нас чарує, світ нас манить, кар'єра, гроші і розваги. А я усе це залишаю, бо я багатства інші маю. Боже мій, Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія. З тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога. З тобою радісна дорога, мені чужі сум і тривога. Радісна дорога. Прийди, Ісусе, до мене прийди, і страхом Божим мене наповни. Відкрию вікна, відкрию двері, відкрию браму душі своєї. Відкрию вікна, відкрию двері, відкрию браму душі своєї. Прийди, Ісусе, до мене прийди, відкрию браму душі своєї. Так, думали. Ти курить щось зіпотить. Сказати ту першу таку науку саме про прощу. Боже, що таке проща, яка її ціль, як її відбути на свою духовну користь, щоб дійсно були плодиві цієї прощі. І як саме про християнська проща відрізняється від релігійного туризму? Отже, знаємо, що багато є церков в нашій Україні, в яких є чудотворні ікони, наприклад, Пречистої Діви Марії. Ішли наші прощани
не раз із далеких сторін. Бусоніж, у спеці сонця, а то й негоду. І знаємо, що сьогодні трошки є дощик, але то не страшно. Ішли з піснями і молитвами на устах. Непад глибокої релігійності, яка була притаманна нашій державі. Настав час, щоб ми доклали всіх наших зусиль і відновили цю нашу вікову традицію прощі. А з тим і запевнили на довгі літа релігійне життя в нашій суспільстві. Дійсно, материнська любов спрямована не тільки до церкви, але в особливий спосіб до кожного з нас. Не хоч усі мають право на її поміч. Вона передусім допомагає тим християнам, в душі яких є незатертий образ її розп'ятого сина. Чудотворні ікони Божої Матері Thank you.
хоче помитися і так далі. А бачиш, що це вона. Молися в моєму серці є, щоб твоє ім'я знасили. Поможу йому туди людей привезти, де є вічне щастя. Спробуй наш людину полюбити, доброту й любов знайти у ній. Саме нас ти вибрав, щоб несли усім ім'я Твоє. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Дорогі в Христі, всечесні отці, преподобні сестри,
дорога молоде, дорогі в Христі брати і сестри, достойні наші прочани, усі ті, які змушені були покинути свої домівки, опинитися тут, у Харкові. Слава Ісусу Христу! Завіки слава! Дорогі в Христі, ще кілька років тому ми собі, напевно, уявити не могли, що в Україні розпочнеться війна. І сьогодні це паломництво ми так само жертвуємо за мир, якого дуже і дуже бракує на нашій українській землі. Оцінюючи великі трагедії ХХ століття, оцінюючи цю війну безглузду, яка сьогодні відбувається на Донбасі, сьогодні багато мислителів, багато істориків, багато науковців говорять про те, що нібито по-новому заіснував принцип, заіснувала ідея так званої зайвої людини. Про таку зайву людину говорили вже класики російської літератури посередині 19 століття, серед них і Тургенів, який написав навіть щоденник зайвої людини. І ми дуже добре знаємо, що різні тоталітарні, безбожницькі режими зробили зайвими не лише окремих людей, а зробили зайвими цілі народи і цілі держави. Ми дуже добре пам'ятаємо фразу «Є людина – є проблема, нема людини – нема проблеми». На жаль, сьогодні невід'ємною частиною свідомості людини є таке собі вірування, а краще сказати – культ людської сили. Протягом 20-го століття людина входила в таїнства цього світу, його досліджувала, його вивчала, дісталася аж до космосу. І сама людина собі подумала, що вона є, не мов би, всемогутньою, всесильною, здатна керувати і небом, і землею. І сьогодні такий культ людської сили, на жаль, стає найуспішнішим елементом будівництва політичного, соціального, а навіть геополітичного. Але сьогодні ми, усі християни, солідаризуючися з нашими братами, які братами і сестрами, які приїхали з Донбасу, ми показуємо, що для нас є важливо не культ людської сили, а культ Божої сили. Тої сили, яка здатна своєю любов'ю перемогти будь-який гріх, будь-яке зло, будь-яку війну, яка ще сьогодні, на жаль, присутня на нашій землі. І ми пам'ятаємо, що, зважаючи на наші внутрішні сили, які ми безумовно маємо черпати від сили Божої, якою є любов, всепрощення, мусимо проганяти з нашої землі будь-яку ненависть, зло і гріх, базуючи своє життя на всебогонаючій Божій любові. Слава Ісусу Христу! Во віки слава! Дай йому волю
Боже, в Донецьку жив, там служив. Спокій. Головне, що всі живі, здорові. Саме головне. Очі такі гарні маєш. Справжня українка. Карі, карі. Який кадр, так? Бачимо. Не хочеш? Не будеш? Тільки чашу включати. Так? І був розп'ятий за нас за Понтія Пілата, і страждав, і був похований. І воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. Друге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І Духа Святого Господа животворящого, що від Отця Сина ісходить, що за себе Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророки. Єдину святу соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих, життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас утворив, нині постачав і на віки. Амінь. Богородиця і Ворадиця, благодатна Марія, Господь з тобою, благослови за тими жінками, і благословити світлона Твого, Пани світлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя на тими жінками, і благословити світлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Націоналісти, раз, два. Молоді орлята, волці, хлопці, соколята. Націоналісти, раз, два. Молоді орлята, волці, хлопці, дівчата. Інстаграм, так? Давай цей ігор. Ні, я не залізу. Ні, назад, на тобі крес. Давай, сиди там. Прокому статус. Як людське серце полюбить лиш може, Оля, ти там? Початок нашої трапези. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Отче наш, що є в Сина Небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Христе Боже, благослови і життя словом Твоїм,
і те, що їх приготували, про те, що ти завжди не по все час, на віки вічі. Амінь. Смачного вам. Це можна забирати? Там де капуста. Там де капуста. Та добре, чи так? Мам, кого тут робити? Хліба бери. Ось там. Сиди туди. Мама. Без Люби. А куди ми? Тут батон. Оля! А я не знаю, я просто тебе що роблю. Що розвивається десь там? Але мені не відрізняє. А я ви що? Я ж це яке що? І місто не діляти. Ну, має там якесь тоже там самоліт. Але там тоже чи дійсно. Там вже хвилин. Що? А ми одною стріночкою славу збережемо. А ми нашу славну Україну гей-гей розвиваємо. Селимо, а ми тою стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славу Україну гей-гей розвиваємо. А зачем вообще нужно там? Запалить світ євангельським вогнем. Притягни друзів радістю і миром, ви радістю і миром, вірність духом стане нам мечем. В колі друзів чи удома, страх нам свідком стати не веде, як апостоли і пророки, віддамося в Божі руки, Божість нам дух додає. Святна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Зважмо друго славне таїнство Вознесіння. Треба жити.
то треба боротися постійно. Пам'ятайте ті рази, коли я піднявся, жала по серці, і що потрібно йти. Пісня номер 15. О, і вся наша земля, давайте разом нині. О, Марія наша, нині з нами, своїми діточками. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Мої найдорожчі в Христі, брати і сестри, дорогі всі наші прочани, я сьогодні цілий день думав про ту велику благодать, яка сьогодні спливає на наш монастир, на усіх нас і на нашу Україну. Тому що сьогодні наша Україна в особливий спосіб отримує найбільший подарунок, який їй потрібний. Вона отримує жертву із тих сердець, які зносяться прямо до Господа. Монастиря ця молитва вже є занесена перед престіл Господа, і Бог благословить. Я дякую за ваше серце. Я дякую за те, що ви почули, чуєте, готові свідчити про те, що ми є християни, і про те, що ми є українці, свідчити прикладом свого власного життя. Оцього потребує Україна, церква і наш народ. Я думаю і впевнений в тому, що ці наші молитви, які ми продовжимо уже в стінах цього святого монастиря, продовж литії, яка вже нас за декілька хвилин очікує, і чередчувань, і завтрашніх, і пустових святкувань, ця спільна молитва, вона принесе Україні мир, перемогу. Бо знаємо, що зло, яке проникло в нашу державу, наш народ, зло викорінюється молитвою, жертвою. І ми вжили вже ці ліки всі для того, щоб це зло покинуло нашу Україну. І ця проща, вже друга проща, яка є організована завдяки благословенню нашого єпископа харківського владики Василія, і завдяки вашій присутності ця проща є Богом благословенна. Дякуємо, мої дорогі, вам, і дякую особисто я за те, що ви є, за те, що ви такі є. Бачу вас, і ви ані трішки
невтомлені. Це є благодать Божа. Навіть трішечки не голодні. І не мокрі. Я запрошую усіх вас в стіни цього монастиря для продовження молитви. Запрошую вас до відпочинку. Ми чекаємо нашого владики. Після великої вечірні з Литією яка розпочне наші богослужіння. Відбудеться виставлення мощей святого Кіприяна Карфагенського, який, власне, є в такому вигляді в нашому монастирі, в його мощах перебуває. Після цього буде мирування, вечеря для всіх вас надсмачна. Сьогодні буде з таким закарпатською ноткою такою. Вам дуже сподобається. І ми продовжимо молитися в нічних чуваннях. Хай Бог благословить. Благословення вічного, всеєдиного Господа Бога, хай сьогодні зійде на нас, через нас, на наші родини, на нашу Україну. Хай це благословення всемогутнього Бога сповнить усі добрі прохання в нашому з вами житті. Хай благословення всемогутнього Бога обдарує наше серце радістю, миром, спокоєм, міцним здоров'ям, благополуччям і всяким добром. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ласка. Ай, пальцы. Сейчас. Пройди, обычно проходит. Учиняєш полум'я гонене слугами своїми. Ти заснував землю на її підвалинах, не захитається повіки вічні. Спаситель подушна.
Христа, Патріарха нашого Святослава, і за Боголюбиву єпископа нашого Кирила Васильія, і Боголюбиву єпископа Кирила Митрофана, і за все чеснішу отців наших, протоки Митрофана та Генезія, що живуть у ньому, на добителю цієї святої, тим, що живуть у ній, за мир і благоустроєність усього світу, за добробу святих церков, за спасіння і допомогу царям, братам нашим, що пильною за страхом Божим трудяться і служать, за відсутніх і тишу дорозі, то святій обителі ці промовмо всі. За труди твої земні, святий, завітай свої немочі наші, мене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука. Визволь нас від усякого зла, благаючи Сина Твого Христа Бога нашого, щоб спас душі наші. Господи, на якому лімся, і там їсти в цьому, і по всім світі Твоїм, та й вірних, що споживають їх освяти. Бо Ти благословиш і освячуєш усе, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо. І повинні нині, і на віку, нехай буде ім'я Господнє благословене. Благослови Господа повсякчасно, дайте на нього розвеселіться, обличчя ваше нехай не соромиться. Господь почує, рятував і визволяє. Господи, подивіться, які добрі ласки, благодати чоловіку людям, завжди і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Премудрий благослови, святиня Господа породила, суще Богородицю тебе величаємо. Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященніший Владико, благослови. Христос. Подякувати всім тим, які йшли сьогодні в прощі з Харкова сюди до Покотилівки. Нелегка ця проща була, але я думаю, що кожен з вас на собі, відчуваючи в тому фізичну, в тому ніг, також і відчув, і ще відчує набагато більше Божої благодаті і заступництва Матері Божої. Ми знаємо, яка сильна молитва її, Матері Божої, Богородиці. І нехай вона своєю молитвою також підтримає кожного з вас. Дякую також всім вам, які прийшли сьогодні на цю всеношну, якою починається також нічне чування тут в монастирі з нагоди храмового свята Покрови Пресвятої Богородиці. Помилуй, помилуй.
Этими кирпичами завожу. Не было, были чистые. А кто их убрал? А где они делись? Сейчас ладуйка. Вставайте, вставайте, ладуйка сейчас. Сейчас заходит она. Так, девочки, садуйтесь. Сейчас ладуйка.